хто дає такі вказівки щодо оплати якихось послуг депутатів? Хто платить гроші? Хто в такий спосіб замовляє кампанії на корупційні гроші для того, щоб далі продовжувати корупційні оборудки з тим самим «Укргазвидобування»? Нам потрібні відповіді на всі ці питання. І завтра фракція піде до Національного антикорупційного бюро, до його керівника Артема Ситника у перерві парламентській в 14-й годині для того, аби НАБУ все-таки взяло до уваги ці заяви, які є одним із найбільш скандальних. Тому що це, знаєте, аналогічно плівкам Мельниченка сьогодні, тому що такі заяви є, а НАБУ поки що досі відмовчується, чому воно їх не розслідує, власне кажучи. Нам здається, що ці заяви треба розслідувати в першу чергу. Ми готові всю інформацію надати. Ми мали інформацію власну про замовну кампанію проти Арсенія Яценюка, яка велася за гроші певних корупціонерів. І зараз ми отримали власне підтвердження у вигляді цих свідчень британському виданню. Тому це теж активно обговорювалось. Ну і ще одне питання – це питання стосовно спецконфіскації. Ми сьогодні зробили заяву про те, що ці гроші хочуть просто вкрасти. І, як не дивно, одна з офшорок, на яких, власне, яка викупила певні облігації державні, її теж викупив пан Оніщенко. Тобто, фактично, дискредитація спецконфіскації також відбувалася з того самого джерела, що і дискредитація Арсенія Яценюка. І очевидно, що питання спецконфіскації необхідно сьогодні вирішувати. І якщо це не може вирішити парламент, то ми так само хочемо запитати в Національного антикорупційного бюро, чи готове воно забезпечити, щоб кошти, які сьогодні заарештовані, не були вкрадені, врешті-решт просто не зникли з цих рахунків, з тих офшорок.